майстер-клас з виготовлення прикрас. Ви любите прикраси? Так. Це друге заняття у центрі, яке Анна проводить українською. У челенджі, говорить, бере участь залюбки, бо давно шукала можливість підтягнути рівень знань мови. Діти пропозицію підтримали радо. Я багато спілкуюся з дітьми, з дорослими і так далі, проводжу багато заходів. І на цих заходах ми спілкуємося російською мовою. І для мене це як став виклик для самої себе, в плані того, що, напевно, відступити від якихось комплексів. В плані, ми боїмося не самої мови, вона чудова мова, вона милозвучна, вона гарна. Ми боїмося бути смішними, щось неправильно сказати, зробити і так далі. Волонтерством Анна займається 5 років. Говорить, все почалось зі знайомства з президентом Херсонського клубу волонтерів Володимиром Сагайдаком. Почала приймати участь в його проєктах з дітьми-сиротами і так далі. Потім познайомилась багато з цікавими людьми, які також займаються різними соціальними проєктами, волонтерством і так далі. Через пару років в мене вже з'явилися свої проєкти. Рукоділля, створення прикрас, театральне мистецтво. Ці знання Аня передає дітям, але головне, говорить, у цьому процесі – спілкування та соціалізація. Іноді дітям потрібна порада. Ну, хочеться сказати, що для мене волонтерство – це не просто прийти, подарувати іграшку або якісь солодощі і так далі. Для мене головне – спілкування. Головне, щоб у дитини, в її майбутньому з'явились там друзі, з'явилось інше бачення життя. Нині у центрі майже 40 дітей. Це сироти, діти, позбавлені батьківського піклування, та ті, чиї родини опинились у складних життєвих обставинах. Для них спілкування з волонтерами – важлива частина життя, розповідає директор центру Володимир Сагайдак. Зустріч з волонтерами, їх історії життєві, вони соціалізують дітей і допомагають їм бачити позитивний образ, як можна чомусь навчитися, як можна правильно жити. Після завершення челенджу, говорить Анна, і далі спілкуватиметься із дітьми українською. Ксенія Сіріна, В'ячеслав Ходос. Новини на Суспільному. Херсон.